2 тонни харчів нужденним. Саме так найбайдужі підтримали підопічних новомосковського будинку милосердя. Організатор доброчинної акції – німецький благодійник Йорг Дрешер. Він об'їздив майже всю Україну, аби допомогти людям, які потрапили у складні життєві обставини. Більше про акцію добра у наступному сюжеті. Сахар, сіль, рис, гречка. І макарони. А ще олія, консерви, чай та печиво. Такий продуктовий набір небайдужі підготували для нужденних. Ініціював акцію німець Йорг Дрешер, який вже кілька років мешкає в Україні. А допомогла йому благодійна організація з Німеччини. Звичайно, допомагають кожен рік. Це 4-й рік, але в цьому році вони сказали, що ковід, ми не можемо їсти сюди. Звичайно, вони допомагають самі. Грузит из кармана пакетов, но в этом раз они сказали, мы даем деньги и что мы купим здесь. 2 сотні пакетів з продуктами на майже 20 тисяч гривень передали на московському будинку милосердя. Там мешкають понад 100 людей. Наверху у нас до матері і ребенка, там мамочки з дітьми, які попали в трудну життєву ситуацію, або пострадали від насилля, вони знаходяться поки у нас. Також тут дом милосердя, їм негде взагалі жити. У кого-то згорів дом, у кого-то нам больниця передала. У кого-то родственнички, там, внуки, діти оставили без квартири. І благодаря от таким от волонтерам сьогодні ми существуємо. Анастасія живе в будинку милосердя з 2 дітьми вже 4 місяці. Каже, допомога ніколи не буває зайвою. Спасибо людям, які нам допомагають. Там дійсно потрібна допомога. І взагалі, це просто, ну, велике спасибо. От, якби я бувша наркозавісима, і якщо б не от такий центр, то, мабуть, була б без дітей, і взагалі мене б, може бути, і не було. Така акція не остання, запевняють організатори. Йорг вже об'їздив всю Україну, вже був в, щоб не збрехати, в Херсоні, він був на Сході, на Донеччині, на Луганщину, от він зараз їде. Він був в Чернівцях, в Хотині, тобто майже всю Україну він охоплює, звертається до консульства німецького, звертається до своїх німецьких партнерів і друзів, які надають йому кошти на це. За словами благодійників, така соціальна акція для нужденних – підтримка і турбота, а для милосердників – духовне збагачення. Дар'я Пшениша, Василь Самовар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».